Слава Ісусу Христу! Сьогодні з вами відзначаємо теж свято Преображення Господньому. Господь преобразився на горі перед своїми учнями. Написано, що Ісус взяв Петра, Якова, його брата Йоанна і виводив їх самих на високу гору. Ну, високі гори – це нам знайомо тут. Маємо і вигляд на Говерло, і Петрос там видніється. І гори, здається, нам щось таке рідне ніби, але чи ми вміємо підніматися в цю гору? Чому Ісус повів їх на цю гору? Яка була ця дорога? Знаємо, що, зрештою, ну, можливо, вам тут звикшим жити, то так можна і за декілька хвилин вибігти, я чув, там розказували мені чоловіки, як вони на пагорби вибігають. Але туристи зазвичай, коли приїздять, ну, то не так легко їм то вдається на ту гору вийти. Так? І такою горою може бути, зрештою, якесь наше життєве становище. Так? Можуть бути наші проблеми, може бути ще щось. Так? Я можу стояти і дивитися на цю гору, а можу намагатися крокувати нею, цією горою, йти наверх. Так? І зазвичай це займе певний час, але зусилля, не буде легко. І якщо я робитиму це сам, то дуже часто можу залишитись десь там всередині цієї дороги. Дуже важливим аспектом є, що Ісус Христос вивів цих учнів. Ісус Христос, який каже: «Я є дорога, я є правда, я є життя». Ісус Христос переобразився перед учнями і готовий переобразитися на цій горі. Коли я викарабкаюсь на неї, і Він, можливо, там мене чекатиме, точно чекатиме, тільки чи я Його побачу, готовий переобразитися і переді мною, сказати: «Дивись, ось я, твій Господь, ось я, всемогутній, я, який можу тобі допомогти, я, який є з тобою». Але чи готовий переобразитися перед ним я? Чи готовий я переобразити своє серце, перемінити своє серце? Чи готовий віддати йому своє серце, дорогий брате та сестро? Часом буває так, що я хочу тільки зовнішньої переміни. Знаєте, як людський стан змінюється, ми народжуємося, спочатку є малюками, які залежні від мами, тата, потім ростаємо, починаємо самі ходити, дорослішаємо, перемінюємося зовнішньо. Але важливо, щоб цю зовнішню переміну теж супроводжувала і внутрішня переміна. Одного разу запитався одної жінки, вона каже мені: «Дуже люблю стояти взаді, в храмі взаді». Та? Я кажу: «А чого?» Думав, що скаже мені, що може там, ну, більше там собі можу сконцентруватися на літургії, ще щось. А вона мені каже: «Люблю подивитись, хто що вдівся». Люблю подивитись, хто що вдівся. От зовнішня переміна відбулася, а от внутрішня ще не дуже. Та? То за чим приходить до цього храму? Часом ми можемо перемінюватись, тому що в нас є той, хто нам допомагає в цій переміні. Є той, хто за нас молиться. Є рідні нам люди. Одного разу в Меджугор'є приїхала сімейна пара, дуже хотіла туди приїхати жінка, а чоловік не дуже хотів, але дуже любив свою дружину. Дуже любив свою дружину і сказав, що поїде з нею туди тільки того, що вона дуже хоче туди їхати. Ну і сказав, що нікуди не буде виходити з готелю, буде тільки сидіти там, на тому місці.
Ну і сидів в тій кімнаті, сидів, жінка ходила на цю, всі програми, на всі пункти, на всі молитви. Ну і зібралася, пішла на вечірню молитовну програму. Там розарій молилися, літургія, ну і адорація. Чоловік якось одного дня так сидів вечором, і йому на голову впала люстра. Розбила йому голову, кров почала текти. І він, бідний такий безпорадний, не знав, що робити, і пішов на ту площу шукати ту жінку. Ні? Ну, а площа велике, паломницьке місце, ні? Купа людей, як він там її знайде? Іде бідний, йде, а там дивиться, а на вівтарі стоїть Ісус в Пресвятих дарах. І він озирнувся навліво, озирнувся направо, побачив, як всі стоять перед Ісусом, в тиші, на колінах, ціла площа, яка має багато тисяч людей. І він впав на коліна і забувся за те, що має розбиту голову. Та? Дістав там своє навернення, за яке молилася так його жінка. Так же часом буває, щоб нас сподвигнути до цього нашого внутрішнього преображення, треба, щоб нам на голову впала якась люстра, дорогий брате та сестро. Важливим є момент цього преображення. Важливим. Бог чекає його. Бог хоче, щоб ти не був формальним віруючим. Бог хоче твого цілого серця. Подивіться в Євангелії історії, як змінювалися людські життя. Як жінка, яка страждала багато років кровотечею, багато років піднімалася на свою гору. Багато. І коли торкнулася, коли зрозуміла, що ніхто нічого їй не поможе, ніякі лікарі нічого їй не може спасти, стільки грошей витратила, стільки сил і енергії, коли зрозуміла, що повинна прийти до Бога, лише одного доторку одежі вистачило. І зцілилася. Подумаймо про прокаженого, який страждав проказою. Яким мало бути його життя? Це страшна хвороба. Ті, хто страждав цією хворобою, мали бути вигнані з міста. Коли десь хтось проходив поряд за енну кількість метрів, він мав прикрити своє обличчя, щоб його не було видно, і кричати «прокажений», та? «прокажений» тричі. Повністю був відкинений суспільством. І коли прийшов до Ісуса, не заставив його, але відкрив йому своє серце, зранене, зболене, і каже, якщо хочеш, можеш зцілити мене. Дорогий брате та сестро, скільки таких залежностей зараз є? Хтось має залежність від алкоголю, хтось має залежність від ігроманії, хтось має залежність від, не знаю, мастурбації, від різних гріхів нечистоти. Скільки таких залежностей є? Достатньо в цих залежностях дати Христу прийти в твоє життя. Правдиво переобразити своє серце. Правдиво дозволити йому прийти. Побачити його. Бачимо, що коли учні Ісуса впали і злякалися, так, то він що їм на це сказав? Сказав, підійміться і не бійтеся. Прийшов до них і сказав, підійміться і не бійтеся. Дорогий брате та сестро, підіймись і не бійся жити. Підіймись і не бійся преобразити своє життя. Достатньо є диванних експертів, знаєте? Той, хто сидить на дивані і є експертом зі всіх категорій. І кухонних справ, як може краще, як Ектор Хіменес Браво в «Мастер-шеф», або, і, я не знаю, і вміє і шити, і вишивати,
і в політиці добре розбирається, і в будівництві, і в прокладанні доріг, і в комп'ютерах, і в сімейних справах, але тільки на дивані. А так в житті то не дуже. Так, такий приклад, що як приходить, якщо ти хочеш зайнятися в спортзалі, і ти прийдеш в той спортзал, і побачиш тренера, ну такого ідеальної круглої форми, ну то ти скажеш, ну то що цей тренер мені дасть? Як він сам не може собі займатися, та? Ну не видно по ньому, що він займається. І ти не підеш в цей спортзал. Бо ти не хочеш спеціаліста будь-якого. Ти не підеш до лікаря, який не знає своєї справи. Чому до деяких лікарів стоять черги? Чому до деяких вчителів стоять черги? Чому? Тому що той, хто не лише є теоретиком, а й практиком, дає прекрасні плоди. Господь закликає нас до цієї практичності. Щоб ми не лише слухали проповіді священника, виходили, сказали, ой, як гарно це спіп говорив. Як мені одна бабуся на похороні сказала одному, ой, так гарно говорили, що аж сама захотіла вмерти. Але переміна життя – це є мета цього всього. Це є мета. Дорогі брати та сестри, Ісуса Христа, який проповідував, не кожен хотів почути. Не всі змінили своє життя. Ти маєш сьогодні владу. Ти маєш силу, якою тебе наділяє Ісус Христос. Встань і не бійся. Встань і живи. Встань і ходи, як каже Ісус Христос дуже часто в Євангелії. Не бійся зміни, бо коли ти приймаєш її разом з Ним, Він буде поруч з тобою. Він не дасть тобі впасти. Він буде тримати тебе на своїх долонях. Він той, хто завжди поряд. Помітьте це. Прийми Його в своє життя. Нехай Його благословить Бог. Нехай все, що є не так, відійде. В японській мові ієрогліф, який означає слово криза, а криза, ми знаємо, що це є щось не так, то й просто, а й випробування. Цей самий ієрогліф означає слово «можливість». Отже, дорогий брате та сестро, не бійся ризикувати йти в цю гору. Не бійся зустріти там Ісуса. Не бійся в цій кризі, яку ти можеш проживати в часі цього свого сходження, віддати баласт, який мішає тобі рухатися. І здобути щось нове, прекрасне. Сяяти, нехай твоя одіж сяє, нехай твоє серце, дорогий брате та сестро, сяє так, щоб кожен, хто є поряд, захоплювався цим живим світлом і хотів жити так, як живеш ти. Амінь.